щороку приймаємо активну участь в цих спортивних іграх. Так само і цього року ми збирали команди, визбирували, вишукували, знаходили, агітували, просили. І люди відтягнуться, тягнуться, приймають участь, і їм стає цікаво, і вони вже потім самі починають шукати. Добре спрацювали по легкій атлетиці, по скандинавській ходьбі, по шахах, по волейболу, ну, тобто в багатьох видах спорту в нас є досягнення. Будемо працювати там, де є прогалини. Цьогорічні спортивні ігри Львівщини, вони були масштабними, додався новий вид програми. Це була стрільба з пневматичної зброї. Ми ставимо собі таку мету, щоб люди займалися все життя, щоб вони були здорові, щоб вони мали можливість десь себе проявити. Ти можеш приїхати поспілкуватися з такими ж однодумцями, як ти, подивитися на їхні результати, і це тобі дає наснагу. Дуже приємно, що наше управління профільне, управління молоді спорту Львівської військової адміністрації обласної, зробило такий захід, зважаючи на військовий час. Чонградська територіальна громада отримала перемогу в 32-х спортивних іграх Львівщини. Тому фізична культура спорт – це той стержень, який тримає націю здоровою не тільки фізично, а й духовно.